Міського голову Димитрова жителі мікрорайону Молодіжне чекали з нетерпінням. Зустріч почалася з того, що Олександр Леонідович прозвітував про вже зроблене на прохання жителів і про те, що на стадії реалізації. Не приховував мер, що проблеми в місті хоч і вирішуються планомірно, але є певні об'єктивні труднощі, зокрема з виловом собак. Після багатомісячних пошуків на село знайшли фірму в Харкові, яка готова відловлювати бродячих тварин та направляти в спеціалізований притулок. Однак розпочати свою діяльність у Димитрові фірма так і не змогла. Месяца 3-4 мы разговаривали, убеждали эти организации, чтобы они приехали. Наконец-то они приехали. Что вы думаете, сколько процентов людей в нашем городе переживают больше за здоровье животного, чем за здоровье человека или ребенка? Ну, 1-2, да? Так вот, эти 1-2% жителей нашего города блокировали работу этой организации. Жителі відзначили, що місто поступово змінюється на краще, і їм це подобається. Порадувало мера, що не було великої кількості скарг, зокрема на стан житлового фонду. Вочевидь, здається, в знаки багаторічна робота з покращення стану багатоповерхівок. Отож, більшість учасників зустрічі просили допомогти фарбою для дитячих майданчиків, деякі говорили про огорожі для квітників біля під'їздів, декілька прохань стосувалося закриття водопровідних люків. Разом з жителями Олександр Леонідович обходив двори, аби особисто побачити те, що розповідали мешканці. Его помощники ретельно фиксировали каждую скаргу и прохание. В дневное время, когда нет воды, по трубам гонят воздух. Счетчики вращаются. Отсюда, естественно, людям потом за все это платить надо. Но это же не порядок. Это хамство называется. Что вам ответил Александр Леонидович? Ну, сказали, разберемся. У нас углубление между 5-м и 6-м подъездом. И там, как дождик пошел, малейшее что. У нас вот такая вот воды вот так вот. Вечірня зустріч біля 19-го будинку у мікрорайоні Молодіжно міського голови була не єдиною. У цей же день він спілкувався з жителями біля будинків номер 27 та 32. Тут говорили і про відновлення цілодобової подачі води. Олександр Леонідович запевнив, що зараз ведуться роботи в цьому напрямку і наголосив на необхідності підвищення рівня оплати за послуги водоканалу. А ще мер розповів про ремонт міських доріг та міжквартальних проїздів, а також визначив основні пріоритети в подальшому благоустрої міста. Это один из лучших вариантов взаимодействия с жителями нашего города. Мы понимаем, что волнует людей, какие приоритетные вопросы надо решать по благоустройству того или иного района. Люди понимают, с какими мы сталкиваемся трудностями и почему эти те или иные вопросы задерживаются в решении. Варто зазначити, що міський голова розмовляв з жителями впевнено, спокійно і уважено, вислухавши всі зауваження і прохання. Справжній конструктивний діалог між владою і громадою в місті вітають і ті, і інші. На сегодняшний день мы все жители стараются, чтобы возле домов было убрано, чисто. И мы поддерживаем тот проект, который объявил городской глава. 50 на 50 мы сами благоустроим территории. И они нам помогают однозначно тем, что дают горки, качельки для деток, какие-то песочницы, развозка песка. Это очень нужно жителям, потому что жители не вкладывают свои деньги, а могут там купить краску какую-то, сделать, покрасить, благоустроить для детей, для своих жителей. Я просто выслушиваю мнение других людей и согласна с мэром. Освещение надо, школы надо, то надо, а деньги мы каждый знаем по своим бюджетам. Пока что-то не накопишь, да мощное не отремонтируешь. Олександр Леонідович високо оцінює ініціативність димитровських городян. На його думку, саме під час таких зустрічей можна визначитися з пріоритетами і скласти план для подальших дій з благоустрою міста. Хочется понимать, какие самые большие и общие проблемы беспокоят людей тех или иных микрорайонов и решать их в первую очередь. По результатам этих встреч мы формируем соответствующие реестры и из местного бюджета понимаем, что это в первую очередь нужно финансировать. Цього року влада планує розширювати коло спілкування, обіцяє, що у найближчий час зустрінеться з представниками усіх мікрорайонів. Отож, громада Димитрова отримає чудову нагоду разом із владою зробити все можливе для благоустрою рідного міста.